5 років ув'язнення за пораду. Юрій Супрун – ветеран АТО. На виборах працював не вперше. Під час першого туру президентських 19-го року був головою дільничої комісії. Надвечір, каже, завітала жінка. На руках мала нотаріальну довіреність від доньки, в тому числі і на голосування. Двоє членів комісії, сидячі за столом, вони мене підзивають, Юрій Олексійович, підійдіть, будь ласка, нам необхідно з вами посоветуватися. Я к этому столу подхожу, я спросив їх мнение, що вони по цьому поводу думають, членів комісії. Вони сказали, ну ми не знаємо. Я говорю, я теж не знаю, але, судя по всьому, наверное, давайте рішайте самі. Я считаю, что я бы выдал, наверное. Двое членов комиссии ей дали бюллетень на нее и на ее дочь. Она пошла, проголосовала за себя и за дочь. Пильними були спостерігачі, вони й викликали поліцію. За матеріалами справи, пан Юрій ніби примушував членів комісії надати додатковий бюлетень. Але він це заперечує. Нікого ні до чого не примушував, тільки порадив. Але відповідальність за видачу бюлетенів за законом несуть саме члени комісії, а не він. В даному випадку, виходить, рішення о видачі приймали два члени комісії при моем совещательном голосе в данном случае. Но у нас есть закон о выборах, понимаете, который распределяет полномочия между всеми членами дільничої комиссии. И согласно этому закону, ответственность за это несут члены комиссии, выдавшие и выписавшие, оторвавшие корешок, поставивши підписи свої. Голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів зазначив, згідно із законом про вибори, ніякі довіреності не дають право голосувати від чийогось імені. Це кримінальне правопорушення. Ні по якій довіреності, ні нотаріальній, ніякому іншому документу не можу голосувати за виборця. У нас тільки персональне виборче право. Це перше. Друге, документами для отримання виборчого бюлетеня є або паспорт громадянина України, або тимчасове посвідчення громадянина України. Це персональна відповідальність того члена комісії, який видає бюлетень. Це кримінальний злочин. 8 місяців розгляду справи, 7 судових засідань і нарешті висновок суду. Оцінивши кожний доказ з точки зору належності, допустимості, достовірності, сукупність зібраних доказів, з точки зору достатності та взаємозв'язку, керуючись статтею 62 Конституції України, згідно якої всі сумніви щодо доведеності вини під судом тлумачуються на його користь, суд приходить до висновку, що Супрун підлягає виправданню за недоведеністю того, що в його діях є склад кримінального правопорушення. Пан Юрій рішенням судді задоволений. Каже, планує і в подальшому брати участь у виборчому процесі. Але історія з довіреністю має бути уроком для всіх учасників виборчого процесу.